по Дихнич. Готується Мархавчук, Коваленко. Увага, на майданчик номер один. Запрошується пара. Попко, червоний бут. Дихнич, синій бут. На майданчик номер два готується пара. Баріскіна, Пантюк, Голота, Баріскіна. Голота, Баріскіна. Одягайте, будь ласка, жилети. Голота, Баріскіна. Голота, червоний кут, Баріскіна, синій кут. Один бал в кутку червоного кути. Ты его наступил, вот так вот сделал, понял?